Дякую, що залишаєтеся на цьому каналі. Свою роботу розпочинає лайв-студія «День». Для вас до 14 години працюватиму я, Євген Салтан. Якщо ви хочете знати найсвіжішу та найактуальнішу інформацію зі світу України та Одеси, залишайтеся разом з нами. А цю інформаційну годину ми починаємо з такої теми. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що центри вакцинації мають працювати постійно, зокрема у вихідні та у святкові дні. За його словами, люди повинні мати змогу вакцинуватися у зручний час. Цитую, важливо, щоб на вихідні і у святкові дні люди мали можливість вакцинуватись. Протягом вихідних та святкових днів пункти мають працювати постійно та безперебійно, заявив Денис Шмигаль. Далі на цю тему будемо говорити з національним тренером ЮНІСЕФ з питань вакцинації. До нашого ефіру долучається Зоя Чорна. Пані Зоя, я вас вітаю. Добрий день. Дякую, що долучилися. Тож, є така ініціатива від прем'єр-міністра, щоб пункти вакцинації працювали постійно. Як ви думаєте, чи зміниться ситуація, тому що, ви знаєте, зараз дещо провалена кампанія щеплень людей, чи підуть українці вакцинуватися? Хочу сказати, що, да, дійсно, пацієнти є, які хочуть вакцинуватися. Согласна з тим, що багатьом удобно це зробити в будній день, тому що в робоче время їх не відпускають з роботи, і либо на роботі нет можливості вакцинуватися. Якщо смотреть в сторону в плане пациентов, удобства для пациентов, тогда, конечно, это хорошая инициатива. І дивіться, зараз все ж таки десь з обережністю ставляться українці до вакцинації, хоча з іншого боку у нас наразі вистачає вакцин, тому що на початку була лише одна, зараз вибирай, не хочу, але тим не менше, чому все ж таки є недовіра до вакцинації з боку населення? Ну, недовір'я завжди є в вакцинації. Потому что это что-то новое, потому что этого не было раньше, потому что это сейчас очень массово, очень быстро нужно делать. Многие до сих пор не верят в то, что и коронавирус существует, да? В это верят и понимают только те, кто столкнулся в своей семье, кто потерял близких. Те уже бегут вакцинироваться и не смотрят, какая есть вакцина. Все, що є, все, що доступно, вони це роблять. Дякую вам, пані Зоя, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Спасибі за вашу точку зору. Це була Зоя Чорна, національний тренер ЮНІСЕФ з питань вакцинації. Я нагадаю, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що пункти вакцинації мають працювати постійно, навіть у вихідні дні.